Якщо говорити про крафтове пиво, то ми рахуємо, що крафт – це продукт ручної роботи, це художній витвір, ремесницький продукт і, в першу чергу, натуральні природні інгредієнти. І наше пиво не фільтроване, не пастеризоване. Всі процеси бродіння, освітлення пива, поки пиво попаде до вас на стіл, до наших гостей, то воно проходить спосіб освітлення, варки тільки природнім способом. Готують певне сусло, набирають джерельну карпатську воду, додають солод та хміль. Всі ці інгредієнти всього за 3 тижні поєднуються у справжнє закарпатське крафтове пиво. Унікальний продукт варять у селі Кваси. Вже близько 6 років місцеві виробники. Ми рахуємо, що ми варимо унікальне пиво, так як кожна господиня чи господар називає унікальним свій борщ або щось своє домашнє. І так само ми відносимося до нашого пива, бо це продукт малої кількості виробництва, і за рахунок цього ми можемо варити, добиватися природнім способом освітлення, бродіння, не фільтрації, не пастеризації пива. Тобто це натуральний природній продукт. І унікальність нашого пива в тому, що ми використовуємо тільки натуральні інгредієнти. Аби потрапити у пляшку, хмільний напій проходить декілька етапів. Перший – приготування пивного сусла. Цей процес займає кілька днів. Дріжджі набухають та утворюють основу для пива. Спочатку потрібно зварити їжу для дріжджів. Це називається пивне сусло. Пивне сусло ми варимо на нашій гарній броварні, обладнання – уже більш сучасне, високотехнологічне. І, наприклад, ми знаходимося у варочному цеху, де ми варимо їжу для дріжджів. Це називається пивне сусло. Ми зварили пивне сусло і потім перекачуємо на бродіння у бродильний цех. Бродильний цех, тут проходить бродіння, де дріжджі гарно їдять те, що ми їм зварили. Для цього потрібно нам, наприклад, інгредієнти. Це солод, хміль, дріжджі. І основний унікальний інгредієнт нашого пива – це наша джерельна карпатська гірська вода. Особливістю приготування хмільного напою саме в цьому виробництві є використання лише природних матеріалів. Тобто інгредієнти, що ростуть поруч, вдома, у Карпатах. Природа нам подарувала унікальну воду. Вона бере, наше джерело бере початок із підніжжя гори Близниця. Це 3 кілометри звідси. І унікальність в тому, що ми не міняємо і не вмішуємося в склад води. Це нам допомагає, і ми рахуємо, що це унікальність нашого продукту, це за допомогою нашої води. Загалом приготування пива займає близько 3 тижнів. Одночасно в пивоварні готують понад 8 тисяч літрів пива. Напій довершується у цистернах, а згодом його розливають у пляшки. Там ми варимо пивне сусло, а сюди перекачуємо бродильне відділення, де знаходяться бродильні танки або бродильні чани ЦКТ, циліндроконічні танки. Сусло пивне ми варимо 8 годин, перекачуємо у бродильні чани в ЦКТ, засипаємо, подаємо дріжджі, відношення до пива. Ми називаємося крафтова гуцульська броварня. Крафт, я вже говорив, що це означає, а от гуцульське – це на Гуцульщині вариться, гуцульське приміщення, броварня, і гуцули, переважно у нас місцеві хлопці, гуцульське пиво Зварене гуцулами і на Гуцульщині. Виготовляють пиво із різними смаками та експериментують з поєднаннями. До прикладу, у пивоварні можна скуштувати напій зі смаком соснових гілок, малини чи навіть морозива. Ми варимо 28 сортів пива. Наприклад, у нас є ципа під смерекою. Це ель, але ви п'єте пиво і відчуваєте аромат ліса і смак хвої у смаку легкий. Ми з цього смаку добиваємося за рахунок нашої гілок, нашої смереки, гірської дерева, де ми йдемо в ліс, збираємо гілки, а потім під час бродіння
прокачуємо, додаємо в пиво от гілки нашої смереки і потім забираємо, а вже чисте із смаком хвоєве попадає на стіл до наших гостей. Віднедавна у броварні почали виробляти вино. Близько 7 видів ігристого та сухого винного напою дозріває у бочках на Рахівщині. У цьому році в нас відбулася така радісна подія. Ми отримали ліцензію на виробництво тихого та ігристого вина. І, власне, почали закуповувати виноград у наших локальних фермерів, тобто це Мукачівський, Берегівський район. І почали, власне, виробляти наші пятнати. Саме пятнати ми робимо саме за такою технологією. Роблять вино за особливою технологією, за якою воно дозріває у пляшці та якнайдовше зберігає смак та аромат. Вино доброджує в пляшці і тим самим набуває своєї ігристості і також розкривається більше на дріжджовому осаді, краще розвивається от такий букет ароматичний та смаковий. У нас є 7 видів пятнатів, є як білий, червоний, рожевий. Тобто ми виготовляємо їх тут локально в квасах. Головна мета крафтових виробників – популяризувати саме наші рідні смаколики та напої, а також зберегти та покращити гуцульські традиції варіння пива та вина.